Зараз з вами перебуваємо у селі Бережанка Чорноострівської ОТГ Хмельницької області. У цьому селі живе багатодітна родина. Мама Ірина виховує самотужки 5 дітей. Є у неї старший син, звати його Віталік. То ця дитина дуже рано подорослішала. Йому 15 років, але він став своїм маленьким братиком і сестричкам і за няньку, і за татка. Його родина мала забезпечена, мати Ірина – сирота, вихованка школи-інтернату, вдова. Я проживаю з дітьми одна. У мене є старший син, він зараз навчається в училищі. Він в мене перша голова в сім'ї, заміняє батька. Мені здається, що він мене жаліє, тому що він знає, наскільки мені важко було пережити все. Родина звернулася до нас про допомогу, оскільки в них не було де жити, виганяли на вулицю з дітками. І наша організація допомагала їм придбанні будинку, де вони зараз проживають. Сестричок двоє і два братика. Радо допомагаю мамі. Ось зараз все, що в мене є, оце є щастя, сім'я, друзі. Щастя, коли ти майже не нуждаєшся в чомусь. Я дуже люблю проводити час з автомобілями, іноді я можу розглядати автомобіля дуже багато, читати про нього, навіть не замічаючи, як час проходить. Ми на виробничому лагодимо трактор. Великі мрії починаються з малого. Враховуючи любов Віталія до автомобілів та до усього, що з ними пов'язано, ми разом із ним поїхали до Хмельницького в автомайстерню і познайомили хлопця з професійним автослюсарем, який поділився з ним своїми знаннями та навичками. Провіряємо мастило в двигуні. Щуп витягуємо, спочатку витираємо, тепер знову і міряємо. Бачиш позначки? Максимум, мінімум. Це як на тракторі, тільки трохи інакше. Тільки інакший двигун. Наскільки циліндрів на моторі? Тут V-образний двигун, шестициліндровий. Чи вона така запорошена? Запорошена? Не милась давно. Бачиш, яка катушка? Гаряча. Гаряча, так. Можеш ставити її на місце. Так, легенько, акуратно, давай я тобі допоможу. Тримай, витирай. Познайомившись з роботою автослюсаря, Віталій потрапив в автосалон автомобілів бізнес-класу. Хлопець зізнався, що про таке і не мріяв, і що одногрупники, мабуть, йому не повірять. Це його мрія, щоб десь там їздити, подорожувати, хоче побачити світ. Але це ще не всі сюрпризи, які ми приготували для хлопця. Ще до поїздки в Хмельницький він розповів нам про свої захоплення. Я захопився гітарою з 7 класу, коли побачив, як виступають гітаристи, і мені б хотілося теж виступати, приносити радість людям. Особливо зараз такий час, коли і коронавірус ходить, і війна на дворі, і треба якось звеселити людей. Ти знаєш, з ким я хочу тебе познайомити? Ні. Точно не знаєш? Ні. Я зараз щось покажу. Чия пісня? Групи Моторола. Сергій Присяжний, Сіня. Він зараз дасть твій майстер-клас з гітари. Хочеш? Пішли, пішли, я вже чекаю, пішли. Привіт. Я Сіня. Я Віталій. П'ята, шоста. П'ята, шоста. П'ята, шоста. Ми нікуди не торопимося. Ти розумієш, тут от така ситуація, що для того, щоб навчитися, нужно навпаки не прискорюватися, а заповільнюватися. Тобто мозок вже зрозумів, як треба, а пальці поки що ні. Знаєш, і нам треба напрацювати пальці, так звану мишечну пам'ять пальців, щоб вони вже самі, знаєш, брали ці акорди. Знімай руку, тому що ти потім будеш вдома дивитися, як я переставляю пальці, і будеш грати так само, добре? Це буде твоє домашнє завдання. Окей? Да.
До речі, ти є в соціальних мережах? Ну, в Фейсбуці є. В Фейсбуці є, так? Да? Мене можеш знайти? Сергій Присяжний, так, знайдеш, постукаєшся в месенджері і задавай свої питання будь-які. Я вірю, що в тебе все вийде. Дякую. Нема за що. Цей день для Віталія був сповнений новими знайомствами та емоціями. А ми, хоча б на крок, наблизили хлопця до здійснення його найзаповітніших мрій.